У мережі з'явилося відео моменту падіння легкомоторного літака «Дельфін», який розбився в районі 6-го кілометру від Опольської дороги. На кадрах, які опинилися в розпорядженні видання «Думская.нет», видно, що шасі випущені, а повітряних вин стоїть. Літак торкнувся асфальту під кутом приблизно у 20 градусів, корпус одразу переломився у декількох частинах. На дорозі в момент аварії був жвавий рух, проте дивом жодної машини катастрофа не торкнулася. Нагадаємо, авіатроща сталася 17 червня. Загинули обидва пілоти, які перебували на борту. Наразі триває розслідування трагедії.